земель. Іншого місця, ви розумієте? То вам немає предлагали, місця, де? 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 Отам коло Медвежого вушка є. Там на Німіровському є. То ви ще сюди не хочете, бо там можна розпродати дома. Не можна там построїти, а тут построїти нічого не можна. Через тут то ви наслинились сюди. Тут можна строїти тільки кладовище. Є відповідні висновки.